Це лайв-студія «День» на 7-му телеканалі, і ми продовжуємо роботу в прямому ефірі. Щойно стало відомо, що поліція склала адмінпротокол на організатора мітингу проти вакцинації та карантину, який пройшов на вихідних. Нагадаю, що в Одесі у неділю мітингували проти карантину та вакцинації. Мітингувальники вимагали скасувати карантинні обмеження та обов'язкову вакцинацію. І зараз переходимо до нашої теми. ФОПи – невихідний для міжнародних IT-компаній. Радник глави Офісу президента Тимофій Милованов розповів, що деякі міжнародні IT-компанії не поспішають відкривати свої офіси в Україні, тому що вони часто незадоволені практикою залучення ФОПів до роботи. Про це він заявив в одному з інтерв'ю. За його словами, міжнародні компанії працюють за стандартною системою оподаткування. Такі умови вигідні українським компаніям, які вже працюють на ринку, але не вигідні іноземним компаніям, які хочуть сюди зайти. На цю тему поспілкуємось з самим Тимофієм Миловановим, радником глави Офісу президента, бо пан Тимофій вже з нами на прямому зв'язку. Доброго дня, дякую, що доєдналися до лайв-студії «День» на 7-му телеканалі. Доброго дня. Пане Тимофію, чому для міжнародних IT-компаніях наша ФОПова система працевлаштування є сірою? Давайте спочатку встановимо факти. Почнемо з того, що я сказав. В цьому випадку ми всі стали жертвою певної інформаційної маніпуляції, тому що що відбулося? Економічна правда відмовилася від того, щоб взяти колонку, а потім, коли колонка була надрукована в якомусь іншому виданні, взяла з неї одну фразу чи дві і опублікувала її, нібито інтерв'ю було про це. Насправді, колонка була про Дія Сіті, про те, які можливості воно Дія Сіті надає для IT-компанії. І мова йшла про те, що є певна невизначеність з роботою в системі ФОПів, а Дія Сіті легалізує, детінізує, по суті, галузь і знімає всі ризики. І це дозволить міжнародним компаніям не боятися, що в них якісь будуть комплаєнс, ризики з комплаєнсом, да, з відповідністю міжнародним законодавством. І як приклад я привів, що от раніше Samsung переймався тим, що вони не можуть збільшувати кількість людей або не хочуть, бо це їм дорого. В них певна кількість людей працює в Україні, але вони їх не можуть через систему ФОПів. Це їм не дозволено, тому що вона міжнародна компанія, їх юристи не дозволяють. А от в рамках Дії Сіті ця проблема буде знімена. Що взяла економічна правда? Економічна правда взяла про Samsung цитату і сказала, от Samsung не відкриває чи проти того, щоб відкривати там офіс. Ну, по-перше, офіс у Samsung вже відкритий, і мова йшла про те, що ті проблеми, які були в законодавстві, вони вирішуються Дії Сіті. От, тому правда вона трошки інша. Якщо говорити загалом, чи як ви вважаєте, чи є проблеми із розвитком в Україні IT-сфери саме через проблеми із працевлаштуванням, чи ні? Ваша думка? На ринку праці зараз не вистачає людей, зарплати шалені, ростуть дуже швидко, це такий певно свого роду бум. Частково це пов'язано з розвитком всієї галузі, частково з тим, що зараз пандемія і попит на послуги і на продукти, які б виробляють в IT-галузі, збільшився. Тому ті, хто працюють в галузі, їм відкриваються нові можливості. А ну, знов-таки, от, зміна регулювання дозволить нам скористатися економіці в цілому більш широко цими можливостями. Але проблеми є, тому що не вистачає фахівців. Не вистачає фахівців, а в цьому проблема є. Про це поговоримо трохи згодом. А зараз я хочу спитати, яким чином можна підлаштувати нашу систему працевлаштування для того, щоб більше IT-компаній за кордоном зайшли до нас? Ну, Дія Сіті є відповідь на це питання. Дія Сіті дозволяє, чітко прописує, які правила, які податки мають сплачувати співробітники, які податки мають сплачувати компанії, які податки є на прибуток. І це з одного боку спрощено, а з іншого боку, по суті, зафіксовано, знаєте, в законі більш низькі ставки, ніж в усій економіці. Тому це свого роду такий експеримент, це пілот. Якщо ми побачимо, що він працює, є довіра до нього, тобто законодавчо там проблем немає, головне, щоб була довіра. Якщо галузь буде довіряти і будуть заходити в Дія Сіті і користуватися новим регулюванням,
то я очікую, що будуть, на мою думку, з'являться інші галузі, які захочуть робити, знаєте, агросіті собі там, чи промислові сіті і так далі. Пане Тимофію, а як зараз йдуть справи з оформленням документів в IT-сфері? Що конкретно ви маєте на увазі? Які самі документи? Давайте, щоб це було більш... Да, давайте так, якщо айтішник йде зараз на роботу, так, він має оформлювати якісь документи для того, щоб він офіційно нібито був зареєстрований на роботу, чи ні? Ну ні, різні компанії, різні підходи. Різні компанії сьогодні різні підходи використовують. Хтось працевлаштовує на повну роботу як працівника, платить з цього ЄСВ. А хтось використовує послуги як ФОПа, да, приватного підприємства, така практика досить. Вона не є незаконною, але певні невизначеність залишається. І завжди є, знаєте, недовіра до держави, і саме через це інколи люди нервують. От і через це міжнародні компанії нервують, да, тому що їх міжнародні юристи можуть не розуміти, що практика сьогодні там інша, що всі це використовують. Тому я, ну, щоб таких ризиків не було, я думаю, компанії будуть, і я закликаю компанії реєструватися в DSCity і повністю працювати в рамках DSCity. А як ви вважаєте, щось заважає зараз Україні залучати іноземні інвестиції в IT, в українське IT, щоб розвивати? Наприклад. Інвестиції, дивлячись на що, да? Тобто на освіту, тому що в IT дуже багато роботи пов'язано саме з людським капіталом, да, з професіональністю людей. От, інвестиції в освіту насправді збільшуються. Ми бачимо дуже багато і приватних компаній саме в IT, і соціальних ініціатив. Не всі вони виживуть, тому що буде конкуренція. Ті, хто найкращі, вони з часом, знаєте, захоплять ринок, але це нормально з розвитком. Тому в плані освіти у нас дійсно є проблеми на рівні школ з вчителями математики, вчителями програмування, але ця проблема теж починає вирішуватися. Якщо ми говоримо про капітал, то ми вже говоримо про продуктові компанії, і тут є схожі, ну, тут така бізнес-клімат такий, як є в усій Україні, да? І тому, ну, багато компаній реінвестують свої прибутки, тому що прибутки значні у компанії є, в розвиток, а десь навіть певний бум відбувається в певних підгалузях стосовно інвестицій в стартапи. От, тому це дуже, ну, набагато краща ситуація, ніж вона була, наприклад, там 5, 10, 15 років назад. Але я думаю, у нас великий потенціал є куди зростати. Тому інвестиції треба збільшувати. І думаю, це для цього потрібен час. Ну і повертаємося до питання щодо спеціалістів. Ми з вами спочатку нашої розмови про них говорили. Зараз складається таке враження, що більшість людей йдуть в IT і скоро станеться перенасичення цього року. Ви ж кажете, що навпаки не вистачає спеціалістів. Чому складається така ситуація? Ну, є короткострокові ефекти, а є довгострокові тренди. Короткострокові ефекти пов'язані з тим, що галузь швидко розвивається і стає відомою в світі. Тому у компаній або нові компанії з'являються, або заходять в Україну, або ті, які існують, у них багато відкритих вакансій. Але також сам попит короткостроковий через пандемію на IT-послуги, на IT-сервіси і продукти збільшується. Це відбувається в усьому світі через зміну економіки. Що буде відбуватися в довгостроковому періоді? Я думаю, що попит на IT не впаде. Насправді просто буде там мінятися або додаватися ті виклики і ті задачі, які стоять. Тому що ну, це високі технології, це автоматизація, це роботизація. Ці речі будуть відбуватися. Тому з точки зору, ну, на ринку праці буде відбуватися певна така поляризація. Ті люди, які мають отакі навички, що вони можуть працювати в IT, у них, на них попит буде зростати, вони будуть більш успішними. А ті люди, які таких навичок не мають, то у них, можливо, будуть складнощі з працевлаштуванням з часом. І це не тільки питання, знаєте, досвіду чи питання, ну, скільки вам років. Тому що певні дослідження показують, що навіть серед молоді там буває до чверті людей, у яких є, ну, їм не подобається робота з
з технологіями. Тобто різні люди. І от для тих людей, яким це не подобається, це може бути виклик саме на ринку праці. Тому що більше і більше буде нові робочі місця з'являтися, де оце, от, ну, є таке. Тобто, дивіться, роботи будуть змінюватися через технології, через пандемію, через різні геополітичні і глобальні економічні процеси. І умовно їх можна розділити на три типи. Які роботи будуть з'являтися, а які будуть зникати. Будуть з'являтися багато робот, на яких треба, знаєте, креативно дизайн робити якісь. Такі, тобто, нові продукти розробляти, нові IT-послуги. І люди, які вміють це робити, отримали освіту або досвід, вони будуть дуже успішними, дуже багатими. Вони будуть затребувані в суспільстві і в світі. Потім другий напрямок – це люди, які, знаєте, вони роблять такі послуги. Ну, умовно, це тренер може бути приватний, масажист. Це люди, які надають персональні послуги. І такі люди, потреба в них буде, тому що ніяка автоматизація, роботизація, не знаєте, вона навіть вивільнить людину. У людини буде більше часу на себе. У багатої, у середньої людини. Да? Тому попит на такі професії теж буде зростати, але там зарплати не будуть так зростати швидко, як вони будуть зростати в IT. І третій рівень роботи – це от люди, які більш такі, ну, знаєте, виконують роботу, та, що називається англійською last mile, останньою милю. Наприклад, вони будуть забивати дані, чистити бази даних, там, працювати водіями в Uber. От там зарплати не будуть так швидко зростати. Тому бажано всім знайти своє місце в цьому ринку праці, які швидко змінюються, і попасти в той сегмент креативності, де створюються нові продукти і послуги. Для цього є багато сьогодні курсів, багато освітніх програм. Вони є безкоштовними, деякі є платними, але треба інвестувати в себе і своїх дітей для того, щоб в майбутньому бути успішними і щасливими. Пане Тимофію, дуже вам вдячна за розмову. Дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Тимофій Милованов, радник голови Офісу Президента, був з нами на прямому зв'язку. Спробували дізнатися, чому міжнародні IT-компанії часто незадоволені практикою залучення ФОПів до роботи, а також загалом про розвиток IT-сфери в Україні.